Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як війна вплинула на архітектуру Дніпра та яке місто має перспективи. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії кандидат архітектури, завідуючий кафедрою основ архітектури Придніпровської державної академії будівництва та архітектури Іван Раєвський. Архітектор, креативний директор FPA Architect, віце-президент Національної спілки архітекторів України Ольга Подушкіна, архітектор бюро «Арчобраз» Олексій Образцов. Вітаю вас. Пане Олексію, перше питання, певно, до вас. От у Дніпрі під час війни з якими викликами стикнулись наші архітектори? Я як керівник бюро, перш за все, в нас було завдання вижити, зберегти команду та бути корисними суспільству, нашому місту. Тому, по-перше, ми намагалися і намагаємося завершити проекти разом з замовниками, забудовниками, які починалися ще до війни. По-друге, ми намагаємося приймати активну участь у всеукраїнській діяльності по відновленню міст, та деякі вишукувані роботи проєктні ми пропонуємо по нашому місту Дніпро. Вони, деякі з них іноді публікуються в наших мас-медіа місцевих. Ну і також ми намагаємося дивитися в майбутнє і трохи мріяти та пропонувати якісь проекти, які можуть бути корисні нашому місту в майбутньому. Дякую. Пане Іване, хотіли б щось додати? От виклики, які постали під час війни перед архітекторами нашими? Олексій правильно сказав, що перший час ми намагалися просто вижити, зберегти колективи, потім допомагали хто чим може. Зараз, коли трішечки, не можна сказати, що заспокоїлося, але якось не було якогось такого вже зрозумілого розвитку, то всі починають потихеньку повертатися до професійної своєї діяльності і потихеньку планувати щось на майбутнє, але ми розуміємо, що майбутнє буде залежати від того, як все це буде завершуватись. Дійсно, потерпають всі, потерпає Україна і всі сфери діяльності нашого міста також. Пане Олексію, от як нова українська архітектура підлаштовується під нові вимоги часу, можна сказати, які технічні, технологічні зміни в галузі архітектури ви спостерігаєте останні роки? Я поділив би. Останні роки – це роки війни. І тут це не нова архітектура, це архітектура, на мій погляд, це справжня архітектура, бо, наприклад, видатний архітектор сучасності Аравена з Чилі, який велику частину життя проєктував в Чилі, де відбувається багато землетрусів, він вважав, що справжня архітектура – це та, що залишається під час землетрусів, після землетрусів, яка допомагає зберегти життя людини. Тому, на мій погляд, те, що ми намагаємося робити, це корисна архітектура, дуже прагматична, дуже проста та надійна. Дякую. Пане Іване, назвіть, будь ласка, топ-5 унікальних об'єктів архітектури нашого міста, Дніпра. І от що цікавого може побачити в архітектурі нашого міста туристи з інших міст або ж інших країн? Таке цікаве питання, трохи, можливо, провокативне. Ви окремите там 5 якихось об'єктів. Справа в тому, що наше місто не найстаріше, звісно, що ми це розуміємо, але доволі старе. І ми маємо кілька етапів, визначальних етапів для розвитку нашого міста, і кожен з цих етапів залишав по собі якісь унікальні об'єкти. Якщо так навскидку виокремлювати, саме унікальні об'єкти, унікальні не тільки для нашого міста, а, напевно, що для України, то, напевно, можна визначити ансамбль богоугодних закладів зараз, це лікарня імені Мечникова, ми навіть не розуміємо цінність цього об'єкту, не розуміємо і не бачимо цей об'єкт, тому що він зараз знаходиться в такому стані, на жаль, що ми навіть пересічні громадяни, навіть не всі архітектори розуміють значення цього об'єкту, цього ансамблю, що це саме ансамбль і унікальність цього ансамблю, це окрема тема, до речі, там ми всі звикли бачити лише головний корпус, терапевтичний корпус лікарні Мечникова, колишніх боговодних закладів, але там цілий ансамбль збережений і, знаєте, як якийсь там
коштовний камінець лежить під пилюкою, і тільки там такий кусочок його виглядає і чекає, поки його там знайдуть, відкопають, і він засяє. Ось такий об'єкт у нас. Окрім лікарні Мечникова? В центрі міста. Окрім лікарні Мечникова, ну, можливо, виокремити це будівля філармонії, театр-клуб громадського зібрання, унікальний об'єкт з точки зору генезу архітектури, з архітектурної стилістики. Безумовно, це літній театр в парку Глоби. Це унікальний об'єкт не тільки навіть для нашого міста, для України, а він всесвітньо відомий, і багато світових архітекторів на нього звертали дуже. Звертають увагу, дуже цікавляться цим об'єктом. Ну, готель «Україна», він зазнав дуже цікаву таку історію, був реконструйований після Другої світової війни. Зараз є проєкт його відтворення в первісному вигляді, який був як будинок Хріникова, а також унікальний об'єкт. Ну і дуже цікавий об'єкт – це палац Потьомкіна, в якому Потьомкін ніколи не був, але також будівля з величезною історією. Це, по суті, перша така велика будівля, яка збереглась в нашому місті. Також знали декілька етапів реконструкції, перебудов. Останнє після Другої світової війни також є таким діамантом нашого міста. Ну, всі ці об'єкти, які ви перерахували, реконструкції ж піддавались, так? Ну, окрім театру. Крім театру. Будь ласка, пан. І театр клуб громадського зібрання, ну, також він. Так. Пане Олексію. Я хочу трохи додати, бо Іван з точки зору історії все ж таки дивиться. А мені здається, що цікава і сучасна архітектура, ну, принаймні 20-го сторіччя, там, наприклад, модернізм і забудова набережної цього періоду, від ресторану «Поплавок», там цирк та палац молоді, наприклад, або річковий вокзал. Може, я щось пропустив зараз. Вежі. Один з символів. Тому такі серії будівель модернізму або постмодернізму, здебільше це дольника об'єкти. Це теж цікаво, і коли архітектори, колеги приїжджають до нас у гості, я показую, і вони задоволені, і дуже зацікавлені саме вивчати сучасну архітектуру Дніпра, як вона кореспондується з історичною забудовою, наприклад. Так, це цікаво. Пане Олексію, от на вашу думку, чи є в Україні ще міста от такі подібні Дніпру, міста-побратими, з огляду на архітектуру? Ну, враховуючи наше минуле, то навіть трохи набридло зараз суспільству десь відмічати речі, які спільні в нас, там забудову там типову. І зараз тенденція навпаки шукати та відчувати власну ідентичність. І саме тренд, в чому ми якраз відрізняємось. І якщо говорити про українську саме архітектуру, її розвиток з початку 90-х років, то саме зараз йде змагання та пошук власних особливостей. І, можливо, зараз, саме зараз не на часі таке питання, і повинно пройти трохи часу, і ми будемо бачити якісь закономірності у світогляді людей, мешканців окремих міст, і ми побачимо багато спільного, або навпаки, чим ми відрізняємося, і це дуже цікаво, і цей досвід нам ще, у нас ще попереду. Знадобиться, так, дякую. Ну і в Україні активно, ми знаємо, декомунізували все радянське, крім будівель. Пані Ольго, ті ж самі хрущовки, як стояли, так і стоять. На вашу думку, чи варто їх зносити, будувати європейське сучасне житло, або навпаки, поки не чіпати? Це дуже складне і широке питання. Ці речі також, незважаючи на те, що це типові були рішення свого часу, вони також мають унікальність і унікальність нашого міста і міста взагалі. І якщо казати про опрацювання, є досвід саме пострадянських країн. Я от нещодавно побувала у Вільнюсі і якраз бачила, коли з одним із кварталів пропрацювали і зробили саме сучасний квартал із реконструкції, а інші квартали це треба досліджувати, треба проводити певні розуміння із громадами, із розумінням, як збереглася ця архітектура. Тобто, як наслідок її потрібно оставити, але зробити реновацію, реконструкцію з урахуванням того, що потрібно і сьогодні на часі. Але загально оставляти в таких масштабах, як було набудовано, ну, це, мабуть, не досить правильно. Так.
з цим треба працювати. Дякую за вашу думку. От пан Олексій зазначив про збереження себе ідентичності. Пане Іване, як зберегти от можна ідентичність в архітектурі Дніпра? Що в першу чергу для цього потрібно робити? На чому акцентувати увагу? Ну, ідентичність будь-якого міста визначається в першу чергу його унікальною архітектурою, притаманною саме йому. Ми завжди розуміємо, ідентичність – це історична забудова. Але я б звернув увагу, що традиційно ми чомусь вважаємо історичною забудовою, ну, умовно кажучи, до середини ХХ століття, 50-х там років. В принципі, в поняття історичної забудови традиційно вкладається забудова, вік якої біля 50 років. І якщо ми хоча б підемо за цією логікою, то ми зрозуміємо, що під історичну забудову в нас вже потрапляє практично доба модернізму. Тобто 70-ті роки, можливо, навіть 80-ті роки. Наприклад, ми єдине місто в країні, в якому об'єкти модернізму, причому це не один об'єкт, не два, там це багато об'єктів, той самий театр в парку Глобі і театр в парку Шевченка. Літній також, і об'єктами культурної спадщини з офіційним статусом. І це також обличчя міста, не тільки забудова 19 століття, рубежу 19-20 століття, там 30-х років, там середини 20 століття, а й забудова 70-80 років. Тут ми, звісно, що маємо на увазі унікальні об'єкти, розуміємо, що масова забудова там 60-70 років, вона ще в нас, звісно, що не є об'єктом культурної спадщини, але унікальні об'єкти вже визначають тандентику нашого міста поруч із традиційно розуміємо історичною забудовою, такою як там 19-20 століття. До речі, повертаючись до питання там хрущовок, там так і масового будівництва, в Німеччині є приклад, коли ГДРівські панельні будинки були визнані об'єктами культурної спадщини. Їх було дуже багато, а зараз залишилося там буквально одиниці тих в первісному вигляді, багато були модернізовані. Тому це справа унікальності об'єкту. Якщо їх було 100, 1000, 2000, а залишилось 1-2, і вони автоматично перетворюються вже на такий собі об'єкт. Дякую. Пане Олексію, які тренди, можливо, стилі, направлення в архітектурі, дизайні актуальні в цьому році, останній час, можливо? Я не слідкую за модою, тим більше в цей час. І я просто не знаю, які тренди, але направлення тенденція, от більш куди йде все. Перш за все, тенденція саме розвитку нашої країни і нашого міста, враховуючи вектор розвитку і нашу євроінтеграцію в найближчому майбутньому, це тенденція, в якому архітектура та місто створюються спільними зусиллями його мешканців. І насправді архітектура – це люди, які мешкають в цьому місці. Спадщина – це спадщина тих людей, які мешкали в нашому місті там 50-100 років тому і більше. А сучасна архітектура – це всі ми. І майстерність архітекторів, в тому числі, це використовуючи власний досвід, якимось чином світогляд людей виразити в нашому місті. Дякую. Пані Ольго, на вашу думку, яким вимогам має відповідати нині архітектура, що потрібно будувати, яка архітектура на часі в Україні? Дивіться, так, можливо, тільки з вимогами війни більшість зрозуміла, що треба будувати саме для людей. Бо якщо ми згадаємо трошки передвоєнний час, то було багато рішень, і вони деякі, може, і зберігаються, коли не враховується думка громади. Тобто, коли екологічність матеріалів, екологічність будівель, ці всі речі сьогодні на часі у розвинених країнах, і ми саме сьогодні виборюємо право за те, щоб мати у своїй країні саме такого розвитку архітектуру, середовище, яке потрібно нашим людям. Як ви вважаєте, що буде зі сферою архітектури от після війни? Чи може безпека, наприклад, інклюзивність стати обов'язковими в цій сфері?
Ви знаєте, безпека і інклюзивність, вона була і до війни обов'язковою. Вона може мати більш такий актуалізований параметр для усіх нас, бо таких людей збільшиться. Але якщо казати, що ж таке інклюзивність, це діти до 3 років, це вагітні жінки, це люди похилого віку, і ми всі були дітьми, всі у нас, ми маємо цих дітей, тому інклюзивність обов'язково була, є і буде, і її потрібно враховувати. Якщо казати про безпеку, то саме війна надала цей виклик, який нам потрібно сьогодні розробляти, і те, що сьогодні робиться, ну, з ДБНами, там це перші такі речі, і досить вони не актуальні, мені здається, для нашого часу сьогодні, бо ми не мали до цього цього досвіду. Але враховуючи досвід Ізраїлю, ми наопрацюємо, я сподіваюся, у нашій державі достойні норми, які будуть вважатися безпечними саме у будівлях. В мене теж є досить цікавий досвід. Я був в команді журі крупного світового конкурсу молодіжного студентського по відновленню міста Ірпінь. І команди з всього світу пропонували своє бачення міста майбутнього, горизонт майбутнього. Тобто це концептуальний конкурс міста майбутнього Ірпінь. І вони пропонували досить різні варіанти рішення і бачення міста, але в центрі уваги завжди була людина, по-перше, її можливість самореалізації та можливість суспільству проявляти свої ініціативи з точки зору розбудови міста. А перше місто, до речі, зайняло роботу з Японії, де взагалі десь козацьке коріння вони відчули наше, і вони пропонували Ірпінь забудувати приватними будиночками в гармонії з природою, де виробництво, спілкування та проживання вони разом поєднані. Цікаво, що Японія перейнялася історією козацтва, так? І це запропонувала в своєму проєкті. Ну, вони якось інтуїтивно відчули це, мені здається. Бо в нас багато спільного, але ми досить мало спілкуємося так. Один з країна з країною, щоб це... А ось так, от, ось такий сюрприз ми отримали. Ну і питання, певно, до вас всіх трьох. От з огляду на ситуацію, безпекову ситуацію в нашому місті, нашій області, наша багата архітектурна спадщина дійсно може опинитись під загрозою. Що зараз от відчуваєте ви, як ті, хто працюють люди в сфері архітектури, ті, хто бачить, як потерпають наші пам'ятки, історичні будівлі? От як ці масштаби можна на сьогодні описати? І що ми бачимо з цим? Пане Іване. Ну, в порівнянні з бідолашним Харковом, в порівнянні з іншими містами, ну, знаєте, як то все в порівнянні пізнається. Але от буквально кілька днів назад ми отримали пошкодження щойно виявлених пам'яток на вокзальній площі. Це вже пряме таке влучання в об'єкти культурної спадщини. Тим більше, що наш вокзальний комплекс є доволі унікальним. Крупні міста зазвичай не мають такого комплексу ансамблевої забудови вокзальної частини. На оберегтись як? Як і всі ми можемо оберегтись. Пані Ольго, наскільки великі зараз масштаби у нашому місті, за вашою оцінкою, передбаченнями? Руйнації. Ну, ви знаєте, руйнації достатньо, хоча, на щастя, дійсно, якщо порівнювати з містами, де більш поряд бойові дії рядом відбуваються, то там масштаби більші, але навіть якщо не стосується це спадщини, а будівлі, в яких проживають люди, це завжди біль. Біль і для людей, і для тих, хто ці будівлі колись проєктував, колись збудував. То це наша, ну, це те, що, звісно, ми не потрібно, щоб ми втрачали, але розробляти варіанти, яким чином можливо потім це реконструювати, бо особливо пам'ятки архітектури, до них, ну, їх збереження, це, мабуть, або зв'язок з ЮНЕСКО треба, щоб якимсь чином мав вплив, або, ну, як це стосувалось Одеси, і ЮНЕСКО захистило сьогодні ці пам'ятки, ну, мабуть, так.
Блакитний щит. Ну, блакитний щит, ну, так. Але щось треба робити для збереження нашої культурної спадщини, історичних пам'яток. От, пані Ольго, яким ви бачите процес відбудови саме нашого міста після перемоги? Як можуть взагалі українські міста виглядати в майбутньому і, можливо, Дніпро там через 50 років? Дивіться, я ще на початку війни, рівно 2 роки назад, якраз у квітні, таку тему підняла, бо я розуміла, що це буде... Ну, не розуміла, в мене була така потреба, і це нове бачення саме розвитку і країни, і міст, і нашого міста окремо. Це обов'язково комплексність, це співпраця з людьми, громадами, влада з професійними, обов'язково залучення усіх професіоналів. І я маю навіть таку презентацію на цю тему, але, мабуть, недостатньо буде часу. Це загальна тема, дуже важлива, потрібна. І обов'язково це комплексність. Думаю, обов'язково ми ще зробимо окремий ефір по цій темі і додамо, будь ласочка, вибачте, дуже мало часу пану Івану на останок. Ми знаємо, що архітекторів запрошують на навчання, відбудеться День відкритих дверей. Будь ласка, вам слово на останок. Так, до речі, завтра, 24-го, о 18-й годині в будинку архітектора Галушевського 1, відбудеться День відкритих дверей архітектурного факультету нашої Придніпровської державної академії будівництва та архітектури, де ми познайомимо з всіма спеціальностями, на які ми готуємо. Там не тільки архітектура, там і образотворче мистецтво, і дизайн, і колеги там екскурсійну діяльність там також пропонують навчатися. Тобто це доволі великий такий спектр. Це, до речі, буде унікальна така подія. Вона вперше відбувається в такому форматі, виїзному. Ми запросили головного архітектора міста і провідних архітекторів, які, маю надію, приїдуть, познайомляться зі своїми роботами. Це і, в першу чергу, це випускники нашого факультету, це дуже високий рівень демонструє. І, по-друге, це майбутні роботодавці, які зможуть окреслити перспективи. Дійсно, бачимо, що професія ця нині затребувана, під час відбудови вона буде ще більш набирати попит і оберту. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як вплинула війна на архітектуру Дніпра та яке місто має перспективи. В гостях нашої студії були кандидат архітектури, завідуючий кафедрою основ архітектури Придніпровської державної академії будівництва та архітектури Іван Ревський, архітектор, креативний директор FPA Architect, віце-президент Національної спілки архітекторів України Ольга Подушкіна та архітектор бюро Arch Образ Олексій Образцов. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.